Один з двох учасників другого туру виборів на посаду міського голови Рівного Віктор Шакерзян ставить під сумнів те, що Олександр Третяк може називати себе ректором. Про це голова громадської організації «Рівне разом» заявив у своєму відеозверненні щодо проведення дебатів на одному з телеканалів міста. Нагадаємо, що не дочекавшись оприлюднення результатів другого туру, кандидат на посаду міського голови Рівного Олександр Третяк викликав лідера політичної сили «Рівне разом» Віктора Шакерзяна на дебати. Нехай дебати на нейтральному майданчику з незалежним модератором допоможуть рівнянам визначитись. Хто ж буде кращим управлінцем міста? Чекаю на вашу відповідь. Голова місцевої політичної партії «Рівне разом» Віктор Шакерзян погодився прийти на дебати. Каже, він за чесну та відкриту боротьбу. І рівняни мають оперувати фактами та правдою при виборі свого мера. Втім, перед тим він хоче, аби Олександр Третяк відповів публічно на кілька питань. Але перед дебатами дайте публічну відповідь на кілька важливих запитань. Питання перше, Олександр Віталійович. Чи є академія, де ви призначили себе ректором, справжнім навчальним закладом? Чи знаєте ви, хто такий ректор? І на якій підставі ви себе називаєте наймолодшим ректором в Україні? Олександр Третяк не має права називати себе наймолодшим ректором в Україні, вважає Віктор Шакерзян. Адже вимоги до посади ректора відповідно до законодавства – це науковий ступінь не нижче доктора філософії, кандидат наук, вчене звання не нижче доцента, 10 років науково-педагогічного стажу. А кандидат на посаду міського голови не має ані відповідного стажу, ані звання. Залишається лише здогадуватися, як Олександру Третяку вдалося привласнити собі стільки регалій, не маючи на це жодного права. Згідно Державного реєстру суб'єктів освітньої діяльності, Рівненська духовна семінарія Академія християн Віри Євангельської не є закладом освіти, не має акредитації та відповідної ліцензії. Цей заклад є релігійною організацією. При цьому семінарія не має права видавати дипломи державного зразка.